Соціально-економічний захист, пільги, дотримання трудового законодавства, оздоровлення. І це ще не весь список проблем в організації профспілок. Вирішувати їх учасники зібралися за круглий стіл, де кожен представник своєї галузі говорить про своє наболіле. Але чи не кожен із присутніх погоджується, що кращого бажають стосунки із керівництвом на роботі? Скажіть, чи багатьом керівникам до вподоби ваша профспілкова діяльність? Таких керівників небагато. Де керівник справді вважає, що профспілкова організація діє в інтересах колективу. Така ситуація, кажуть учасники організації, не лише із роботодавцями нашої країни, а й іноземними інвесторами. З інвестором виникають у нас конфлікти і спори. Іноземець, його завдання прийти, вижати і піти. І ми не маємо підтримки в цьому плані від держави, від місцевих органів. Чому не ставлять умови про те, що зарплата має бути не нижче, умови праці мають бути не гірше і має дотримуватися закон про працю? Вихід із кожної із ситуацій бачить у покращенні роботи саме первинних ланок профорганізацій. Велика роль первинки в культурі, ну, у всіх областях, ну, зокрема в культурі, через те, що це праця з людьми на нижчому рівні, там, де ми захищаємо нашого працівника, щоб всі соціальні потреби були захищені, виконані відповідно до законодавства. Перед засіданням круглого столу профспілки проводили подібні зустрічі і в районах області. Там вони так само обговорювали проблематику в роботі організації. І вже на сьогодні мають певний список вимог. Безумовно, у нас є цілий ряд своїх пропозицій по тих чи інших реформах. Деякі вже є враховані Кабінетом міністрів, які ми вносили по цих питаннях. Ну, а є такі, які ми хочемо ще вносити і хочемо приймати активну участь у їхньому обговоренні. Це цілий ряд пропозицій по зменшенню пенсійного віку. Це по цілому ряду, я думаю, що сьогодні ви почуєте, які будуть питання підніматися тут на цьому круглому столі. Після підведення підсумків зустрічі учасники підпишуть резолюцію до Кабінету міністрів. У документі вони представляють всі свої проблеми і вимоги, до вирішення яких повинна долучитися, як вважають профспілки, і вище керівництво держави.